Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією щодо продовження тимчасового захисту на території Польщі. Сейм вже підтримав цю пропозицію, відповідно тільки Сенат залишається, підпис президента і все. Також одна з країн Європейського Союзу запускає таку собі своєрідну програму добровільного повернення українців додому. Тобто якщо людина хоче повернутися з тої країни, то вони їй допомагають це зробити. І ще одне. Щодо вчорашнього відео на рахунок водійського посвідчення. Невеличке відео я опублікував вчора на своїй сторінці, де пояснив, що з'явилася інформація на сайті посольства України в Польщі, що люди з тимчасовим захистом мають можливість користуватися водійськими правами до закінчення тимчасового захисту. Ще раз наголошу, люди з тимчасовим захистом, тобто ПЕСЕЛЬ УКРДІЯ.ПЛ, статус УКР повноцінний, мають право користуватися водійськими посвідченнями на території Польщі до закінчення тимчасового захисту. Тобто їм не потрібно їх змінювати, міняти чи щось з ними робити. Інші ж люди, які не мають тимчасового захисту, наприклад, люди по карті побиту без тимчасового захисту, люди по візі без тимчасового захисту, по інших документах, притримуються правил тої країни, де є чітко написано, що людина, яка є на території Польщі з водійським посвідченням, і вона не має тимчасового захисту, вона мала би через півроку змінити ці водійські права на польські. Чи ви це будете робити, чи ви не будете це робити, тут ваш вибір. Моя справа повідомити про офіційну інформацію, я це зробив, а ви вже аналізуючи робите свої висновки, потрібно це вам робити чи не потрібно. Я свою думку висловив і сказав офіційну інформацію, яка є на сайті посольства України в Польщі. Тому ви з тою інформацією можете робити, що хочете. Тому що мені багато там людей понаписувало, ой, мене там зупиняли, мені нічого не сказали, я поїхав далі чи поїхала далі, а мого знайомого зупинили і він отримав штраф. Тому тут вам вирішувати. Для того, щоб спокійно спати і не переживати, потрібно враховувати всі фактори і всю інформацію, яка є наявна. Я нею поділився, ви її аналізуєте. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підписатися на канал. Ваша підписка, ваша активність, лайки, коментарі – це все дуже важливо для того, щоб це відео, цей канал розвивалися і розповсюджувалися на просторах інтернету. Також це важлива підтримка україномовного контенту для українців як за кордоном, так і в Україні. Дякую всім за вашу активність і за вашу підтримку. Давайте коротенько до того, що в Польщі Сейм підтримав продовження тимчасового захисту до 30 вересня 2025 року. Ми можемо собі спокійно вже це аналізувати і говорити, що в такому вигляді воно буде і підтримано далі, тобто Сенат підтримає також, президент підпише, опублікується і воно вступить в дію. Тому тут нема чого згадувати, точно продовження тимчасового захисту буде. Поправка до закону про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території України передбачає серед іншого продовження до 30 вересня 2025 року. Термін легальності перебування для українців, які отримали номер ПЕСЕЛЬ, УКР, а також прив'язку з наступного року виплат 800+, я про це також говорив, 800 злотих на місяць на одну дитину до обов'язкового шкільного навчання для українських дітей. Тобто був момент, що українські діти, вчилися вони чи не вчилися, якщо батьки на території Польщі оформляли там 500+, потім вже 800+, їм їх виплачували. Зараз буде обов'язкова вимога, діти мають навчатися в Польщі. Поправка також визначає максимальний 36-місячний період, протягом якого учні можуть брати участь у додаткових безкоштовних курсах польської мови. Рішення стосуватиметься учнів, які почали відвідувати заняття у 22-23 та 23-24 роках. Закон також передбачає запровадження нових правил підтвердження особи громадянина України, який подає заяву на отримання номер ПЕСЕЛЬ. Єдиним способом підтвердження особи буде пред'явлення дійсного проїзного документа. Тобто, якщо колись вам було достатньо будь-якого документа, який міг засвідчити вашу особу, то зараз це буде паспорт. Без паспорта, на жаль, нікуди. І тут в тому випадку вам треба буде показати, пред'явити паспорт, тоді вам видадуть ПЕСЕЛЬ УКР. Також з важливого, з 1 липня також скасується допомога на фінансування фотографування та одноразова грошова допомога у розмірі 300 злотих. Я думаю, що ви це пам'ятаєте, багато хто з вас, напевно, отримав тих 300 злотих. Коли ви приїжджаєте перший раз до Польщі, отримаєте собі статус УКР, ви претендуєте на 300+, отримуєте і все. Зараз тих 300+ одноразової допомоги вже не буде.
Закон набуде чинності з 1 липня, якщо не знаю, що би там не сталося. Але я думаю, що все буде гаразд. Як бачимо, зараз чітко по графіку працює польський сейм, польський сенат, польський уряд. Все в них виходить так, як має бути. Тому бачимо, все працює як година. Уряд Чехії запускає проект допомоги у добровільному поверненні до України. Йдеться на офіційному сайті Чеського міністерства внутрішніх справ. Відомо, що уряд Чехії затвердив параметри політичної програми сприяння добровільного поверненню в Україну. Вона призначена для людей, які проживають в Чехії у зв'язку з війною в Україні і стосуватиметься як тих, хто має тимчасовий захист, так і тих, хто отримав міжнародний захист. Ми хочемо запропонувати допомогу тим, хто за станом здоров'я чи сімейними обставинами хоче повернутися додому. Ця допомога полягатиме в основному в придбанні квитків і в деяких особливо серйозних випадках у наданні швидкої допомоги, повідомив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. За його словами, програма повернення не має стосунку до військової служби українців. Пілотний проект програми діятиме з червня по листопад 2024 року і охопить 430 людей. 400 українців зможуть отримати квитки на автобус від місця проживання у Чехії до найближчого місця перебування в Україні. 30 біженців можуть надати індивідуальний медичний транспорт для повернення з Чехії. Зазначається, що подати заявку на таку допомогу можна буде лише один раз. Якщо людина захоче повернутися до Чехії упродовж наступних 12 місяців і подати заяву на дозвіл на проживання, їй доведеться сплатити половину витрат, кажуть у відомстві. Тобто те, що було затрачено на те, щоб людину, українця, повернути в Україну, і вона захоче знову повернутися в Чехію, буде мати можливість виїхати до Чехії, то їй скажуть, що треба заплатити половину тих витрат, які ви на вас потратили. Ось така програма, ось така пропозиція, і я впевнений, що вони таке зроблять. Ось такими новинами, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава, важлива, і ви додивилися до кінця. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну і не забудьте підписатися на цей канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також всім нагадую, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де ви зможете задати запитання про Польщу, перетин кордону, документи, все, що потрібно для того, щоб перетнути легально кордон, і отримати на це відповідь. Дуже багато людей задає запитання про Польщу, отримує на них відповіді, а також просто слідкують, як люди діляться цікавою, важливою і цінною інформацією. Тому дуже рекомендую приєднуватись також до цього телеграм-каналу і знати більше. Слава Україні! Дякуємо всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.